вітаю вас. Я Тетяна Пономар. Кожен гість, який приходить до мене на філіжанку кави, особливий. А сьогоднішній гість – обраний. В прямому сенсі слова. Народний депутат України Владислав Голуб. Вітаю вас. Вітаю вас. Ну, скільки часто ви зараз буваєте в Черкасах і в області взагалі? Зустрічі з людьми є безпосереднім можливості для мене розуміти їх потреби. І це є можливість комунікації, дуже шикарно, я вважаю, комунікацію з людьми безпосередньо і з моєї сторони, і з їх до мене. Саме тому абсолютно кожного разу, коли передбачено тиждень роботи з виборцями, а я як кандидат обраний в мажоритарному окрузі, відповідно працюю в своєму мажоритарному окрузі, я намагаюся бути у себе на окрузі, на 197-му виборчому окрузі. Єдине, що коли я можу бути у відрядженні, бо достатньо великий пласт моєї роботи зараз займає парламентська дипломатія, так звана, або з інших важливих підстав я можу там або відтермінувати візит, або там перенести умовно на той тиждень, коли тиждень роботи в комітетах. Але я намагаюся бути постійно, коли того потребує як і час, так і потреба. І знову ж таки, от я казав тоді під час виборів людям, що я як під час виборів приїхав абсолютно кожен населений пункт, свого виборчого округу. Так і зараз я намагаюся відвідати абсолютно кожне село, бо у мене, ну здебільшого давайте називати речі своїми іменами, сільський округ. Я й далі намагаюся відвідати кожне село, попри те, кількість там мешканців, виборців є, чи це 200, чи там 1000, мені абсолютно байдуже, бо вирішувати проблеми або сприяти вирішенню проблем все ж таки потрібно всіх. Ви людина нової формації, політик нової формації, так? Ну, я можна сподіваюся. Так. Ви, у вас гарна освіта, ви навчалися за кордоном, да? Знаєте дві іноземні мови, так? Англійську і французьку. Три іноземні. Три? Яка третя? Для мене російська іноземна мова, для мене є українська рідна мова, тому давайте будемо так з цією. Хоча дійсно, насправді, я ріс ще під час радянських часів, коли вже радянські часи так добігали свого завершення, тоді ще наші батьки цього не знали. Але ну, дійсно для мене українська і російська є мовою вільного спілкування. Дійсно, також англійською і французькою я вільно володію. Що читаєте англійською або французькою? Читаєте? От я читала на вашій сторінці на Фейсбуці, що The Economist, ви вважаєте найкращим аналітичним виданням. Що ще читаєте? Одним з. Є спектр тієї літератури. Ну, давайте розділимо це питання на два. Є публіцистика, яку я читаю з точки зору там якогось поточних подій, і я також читаю, ну, умовно скажемо, те, що називається non-fiction literature, тобто якусь, ну, не художню літературу, але щось там. Я дуже люблю біографічні, там, мемуари всякі, і це також я дуже люблю читати. Тому намагаюся читати здебільшого іноземною мовою. І якщо ми говоримо про періодику, це, як правильно ви сказали, The Economist. Дуже полюбляю Foreign Policy. Це дійсно, я вважаю, також одним із... Але воно дуже, знаєте, сегментовано, тобто воно займається виключно зовнішньою політикою. Також я підписаний на Financial Times, на New York Times, на Washington Post. Тобто це та періодика, яку я намагаюся отримувати ту аналітику від міжнародних видань. Що стосується французької мови, то я підписаний, ну, як правило, читаю новини в айпаді, відповідно на періодику також читаю в айпаді, то Le Figaro, і, тобто це те видання, яке я читаю. Також Le Monde Diplomatique, тобто це ті видання французької мови, з якої я черпаю ту чи іншу інформацію. Поезію читаєте? Ой, ви знаєте, я буду з вами відвертий, я давно не читав. Якщо стосується там, що мені захоплює твіри, то мені дуже подобається Ліна Костенка. Я, ну, не відкрию великої таємниці від цього. Її твіри глибокі, інколи я там, якщо щось знайду, чесно скажу, таку відкрию маленьку там таку інтимну таємницю. Якщо щось подобається, можу переслати своїй дружині. Романтичний якийсь вірш? Ну, звичайно ж. Тобто, якщо ми будемо говорити про спілкування там з дружиною, то дійсно у нас я буду відвертим із-за моєї роботи, з-за того графіку, який в мене є, із-за постійних моїх відряджень, чи то на округ, чи то закордонних відряджень.
Я, на жаль, не бачу свою родину стільки, скільки мені дійсно б хотілося її бачити. Ну ви як справжній дипломат, я вам скажу. Ви розумієте, до чого я вас підводжу? Я хочу, щоб ви зачитали мені щось англійською мовою або французькою. Ну, ви знаєте, я так не готовий зразу, бо, знову ж таки, на жаль, я приділяю менше уваги художній літературі, бо все ж таки поезія – це художня література. І я не хочу там, давайте називати речі своїми іменами, там, дати обличчя в бруд, але поезію іноземної літератури я читаю менше. Да? Все ж таки я та робота, якою я зараз займаюся, вона вимагає від мене отримувати інформацію більш такого, скажімо, формального характеру, аніж якогось романтичного. Ви і зараз є членом ПАРЄ, так? Так. Тобто ви дуже часто спілкуєтеся з іноземними політиками і з нашими, по роботі, так? Так. Яка різниця і що, яка різниця у спілкуванні? Ви якось по-іншому доносите свої побажання, там якісь? Ви знаєте, я відзначу те, що в рамках, наприклад, тієї ж самої сесійної зали в ПАРЄ є інша політична культура. Там ви не побачите той безлад, умовно кажучи, який ви можете побачити в сесійній залі. Якщо є потреба переговорити з якимось там, з якоюсь делегацією, то завжди в ПАРЄ передбачена так звана кімната для перемовин, і люди не будуть спілкуватися в сесійній залі. Ну, дуже в виключних випадках, коли це якось стосується дуже короткої розмови. Але, як правило, всі такі формальні і неформальні бесіди ведуться там або в кафетерії, я буду відвертим з вами, ПАРЄ, там приймається дуже багато рішень, якби це так парадоксально не звучало. А також в переговорних кімнатах відповідних країн. Тобто культура спілкування трошки інша. І ви знаєте, відзначу ще також те, що в рамках, якщо ми вже заговорили про ПАРЄ, то все ж таки от у нас в Україні нас ділять, умовно кажучи, наша певна фракційна приналежність, політичні якісь моменти. То от приємно було почути від наших іноземних колег, що от зараз діюча делегація Верховної Ради до Парламентської асамблеї Ради Європи – це одна з, як вони кажуть, найкраща делегація за всі часи перебування Парламентської асамблеї України в рамках Ради Європи. Тому що ми намагаємося енергетично працювати, ми з точки зору відстоювання інтересів держави, інтересів України. Тобто якісь політичні складові ми завжди виносимо за дужки. І ми, нещодавно було прийняті дві резолюції, які стосувалися України, де, наприклад, вперше в міжнародному форматі агресія Російської Федерації по відношенню України була названа саме агресією, а не якимось там конфліктом. І де зазначалось про неможливість проведення виборів на Донбасі до моменту повної імплементації безпекового блоку. Тобто це ті речі, які дозволяють всій делегації синергетично працювати саме для відстоювання українських інтересів. Тому це формат просто трошки інший. Не можна зовсім порівнювати роботу в парламенті українському і в парламентській асамблеї Ради Європи. А як ви думаєте, коли політична культура в парламенті досягне європейського рівня? Ви знаєте, і легке, і складне запитання водночас. Тому що легке, бо очевидно, що для цього потрібно зробити, бо кожен насправді має займатися тією роботою, для чого він туди прийшов. А народний депутат, він є законотворець, і основна робота народного депутата має бути напрацювання, законопроектна робота і, відповідно, потім її промотування вже в сесійній залі. На жаль, наша ще країна і має такий політичний розклад в сесійній залі, коли більшість прийшли, будемо називати відверто своїми речами, прийшли не для того, щоб займатися саме законопроектною роботою. Тобто це певне відстоювання бізнес-інтересів, лобіювання чиїхось інших інтересів. Тобто це не зовсім притаманна роль для парламенту. Точніше, це не повинно бути в парламентаризмі. Тому от у нас, на жаль, є та політична культура. Відверто також треба сказати про те, що у нас, я переконаний, не є належним чином розвинута політична система як такова. Тобто у нас політичні партії – це, скоріш, політичні проекти, радше якихось партій ідеологічного спрямування. І це все накрадає певну на політичну культуру, знаєте, осад.
І я переконаний також в тому, що чим більше молоді, чим більше прогресивних сил, чим більше людей з прогресивними поглядами на життя буде залучені в активний політичний процес, безпосередньо, чи будуть депутатами, чи через інші якісь речі будуть впливати на політичні рішення, тоді почне змінюватися політична культура в цілому. Про політичну культуру дома. Ваш тесть – відомий політик, народний депутат України від партії «Батьківщина» Сергій Соболєв. Ви політичну культуру дома якось тримаєте? Так, тримаємо. Ми не спілкуємося про політику вдома. Взагалі? Ми намагаємося уникати цих речей, бо ви знаєте, як і у нього, так і в мене, ми достатньо мало проводимо часу з нашими родинами. І я не думаю, що політика – це є та основа для спілкування вдома, тобто якесь позитивне з цього. Мені приємніше там провести спілкування з сином, бачачи, як він робить уроки, або допомогти. От він в мене школяриком став, він першачок в цьому році. І для мене це набагато приємніше, ніж там говорити про, коли приходить до мене, коли ми зустрічаємося з тестем, чи ми ходимо до нього. Як ви його називаєте? Сергій Владиславович, я по імені батько називаю. Татом не називаєте? Ну, ви знаєте, я відношусь до тієї когорти людей, які вважають, що у мене тато один. Я з глибокою повагою, любов'ю відношусь до свого батька. Це людина, до якої я, напевно, прислухаюся чи не найбільше в своєму житті. І це мій дороговказ в певному значенні. І тому тато для мене, попри те, що я дуже поважаю тата своєї дружини, свого тестя Сергія Владиславовича, але я все ж таки звик так називати, хоча я йому безмежно вдячен за те, що він виховав таку чудову доньку, свою старшу доньку, яка є моєю дружиною, матір'ю моїх дітей. У мене багато ще до вас запитань, багато тем, але часу дуже мало. Так що будемо прощатися. Дякую вам за запрошення, дякую за те, що ми мали можливість поспілкуватися. Я щиро буду радий бачити, зустрітися з вами ще раз і прийняти ваше запрошення, якщо таке буде. Дякую вам дуже. Це був дипломатичний та оптимістичний народний депутат України Владислав Голуб. Побачимось!